на підстав, тобто те, до чого ми, як я вже пояснював, суд має право скасувати розпорядження, звичайно, має. Але він скасовує його не тому, що він має право. Для цього треба підстави. Така ж сама ситуація і з вашою обласною адміністрацією, і з вашим керівником. Він для того, щоб щось робити, він, закон його зобов'язує зазначити підстави для цього кроку, для того кроку, який він має право зробити. Тому в нас, ми ставимо питання суду. Будь ласка, суд, скасуйте розпорядження, яке є протиправним. Перед цим ми обґрунтовуємо його протиправне. Тобто, на відміну від вашого розпорядження, ми надаємо підстави для скасування розпорядження. Ваше в розпорядженні підстав не зазначено. Ось в чому є одна з причин його незаконності. В вашому позові йдеться про недоцільність. Через це я вам задаю питання. Протиправність включає в себе незаконність чи недоцільність? Чітко дайте. Протиправність включає в себе, перше, відсутність законних підстав для здійснення такої дії, для прийняття такого розпорядження. Ми нікому не відомо на сьогоднішній день, чому прийнято це розпорядження. Можливо, суду відомо, ну, принаймні мені не відомо. Вам невідомо, ви також не можете мені пояснити, ви кажете тільки тому, що він має право. Але які підстави для цього не можемо добитись? Для того ми і просили викликати свідка, для того, щоб, можливо, він пояснив, які підстави для визнання, для прийняття цього розпорядження. Підстав немає. Можливо, свідок прийде і назве ті підстави, які дійсно є законні. Питань нема. Ми погодимось, так, дійсно передбачено законом. Підстави доцільності чи законності? Підстави законності. Ті підстави, наявність яких вимагає 19 стаття Конституції України. Статті чітко прописано, можливо, не читаєте ви там в обласній адміністрації. На підставі, у спосіб та в межах повноважень. У спосіб так, у спосіб є. Спосіб – це передбачено законом про місцеву адміністрацію, шляхом прийняття рішення. А на підставі? Підстав нема. Ніхто не може пояснити, з яких підстав прийнято це розпорядження. Треба просто прочитати. Немає запитань? Другий представник має запитання? Ні, ваша честь, немає. Третя особа? Немає, ваша честь. Десяте представник. Слово надається представнику відповідачу. Ваша честь, насамперед хотів би відмітити те, що до компетенції обласних державних адміністрацій на сьогодні належить вирішення питань із забезпечення реалізації державної політики в сфері охорони навколишнього природного середовища, раціонального використання, відтворення та охорони природних ресурсів, поводження з відходами, екологічної та в межах своєї компетенції радіаційної безпеки. А також заповідної справи формування, збереження та використання екологічної мережі, здійснення управління та регулювання у вказаній сфері, передбачає стаття 20 Закону України про охорону навколишнього природного середовища. Стаття 20 Закону України про відходи та стаття 13 Закону України про місцеві державні адміністрації. Цитуючи статтю 39 Закону України про місцеві державні адміністрації, слід відмітити, що голова обласної державної адміністрації очолює обласну державну адміністрацію, здійснює керівництво її діяльністю, несе відповідальність за виконання покладених на обласну державну адміністрацію завдань і за здійснення нею своїх повноважень. Відповідно до статті 5 Закону про місцеві державні адміністрації, склад місцевих державних адміністрацій формують голови місцевих державних адміністрацій у межах бюджетних асигнувань, виділених на утримання відповідних адміністрацій. Їх голови визначають структуру місцевих державних адміністрацій. Далі, постановою Кабінету міністрів України номер 606 від 18 квітня 2012 року про затвердження рекомендаційних переліків структурних підрозділів обласної, Київської та Севастопольської міської районної та міста Києва та Севастополя державних адміністрацій затверджено рекомендаційний перелік структурних підрозділів обласної державної адміністрації. Далі, вказана вище постанова дозволяє голові обласної державної адміністрації утворювати структурні підрозділи, в тому числі і такі, що не зазначені в рекомендаційному переліку, але в межах бюджетних асигнувань, виділених для утримання відповідної місцевої державної адміністрації. При цьому жодним нормативно-правовим актом не передбачено вимоги щодо погодження структури обласної державної адміністрації з будь-яким органом державної влади.
Також звертаємо увагу суду, що згідно статті 30 закону про місцеві державні адміністрації, місцеві державні адміністрації та їх голови при здійсненні своїх повноважень відповідальні перед президентом України, і місцеві державні адміністрації та безпосередньо їх голови при здійсненні своїх повноважень відповідальні перед Кабінетом міністрів України та підзвітні і підконтрольні безпосередньо йому. Стаття 31 цього ж закону врегульовує відносини місцевих державних адміністрацій з міністерствами та іншими центральними органами виконавчої влади. Так, місцеві державні адміністрації при здійсненні своїх повноважень у сфері управління взаємодіють з відповідними міністерствами та іншими центральними органами виконавчої влади. І слід відмітити також, що виключно структурні підрозділи місцевих державних адміністрацій, а не голова адміністрації, підзвітні та підконтрольні відповідним міністерствам, іншим центральним органам виконавчої влади. Останні утворюються як юридичні особи публічного права, як те вимагає типове положення про структурний підрозділ місцевої державної адміністрації постанова Кабінету міністрів номер 887 від 26 вересня 2012 року. На сьогодні розпорядження голови обласної державної адміністрації від 11 жовтня 2017 року номер 916 затверджено положення про департамент агропромислового розвитку Хмельницької обласної державної адміністрації в новій редакції, в якому забезпечується така вимога закону, зокрема, про підзвітність і підконтрольність Міністерства аграрної політики та продовольства України та Мінприроди. Хибним вважаємо, що є твердження позивача про те, що ідентичність переліку існуючих структурних підрозділів обласної державної адміністрації з рекомендаційним переліком, затверджений постановою Кабміну номер 606, ми вважаємо, що треба слід уважно співставити додаток 1 до постанови Кабінету міністрів номер 606 та додаток номер 2 до розпорядження голови обласної державної адміністрації від 20 вересня 2017 року, номер 816. Наступне. Хотіли би відмітити, що структура обласної державної адміністрації змінювалася систематично протягом усього року, протягом усього часу існування. Голова Хмельницької обласної державної адміністрації в межах повноважень реалізовує свої управлінські функції. Так, якщо взяти до прикладу, то можна привести безпосередньо ряд розпоряджень голів обласних державних адміністрацій за різні роки, які стосувалися голови адміністрації, які стосувалися зміни структури голови Хмельницької обласної державної адміністрації. Щодо позиції з приводу порушення, на думку позивача, статті 104 Цивільного кодексу України, то в частині здійснення прихованої реорганізації, так званої, як зазначив позивач, слід зауважити, що на безпідставне ототожнення поняття функцій та права і обов'язки. Також слід відмітити повторний уважний аналіз типового положення про структурний підрозділ місцевої державної адміністрації, затверджений вже вказаною постановою Кабінету міністрів номер 887, яким безпосередньо керується голова обласної державної адміністрації, при затвердженні положень про абсолютно усі, без виключення, структурні підрозділи обласної адміністрації, позбавить позивача можливості маніпуляції думкою суду з цього приводу, я так вважаю. А також пунктом 2 оскарженого розпорядження обласної державної адміністрації передано функції з питань забезпечення реалізації державної політики у сфері охорони навколишнього природного середовища та здійснення управління та регулювання у вказаній сфері. А так, відповідно до пунктів 5 та 6 типового положення, основними завданнями структурного підрозділу є безпосередньо забезпечення реалізації державної політики у визначеній одній чи кількох галузях на відповідній території. Далі, структурний підрозділ відповідно до визначених галузевих повноважень виконує такі завдання. Перше, це організовує виконання Конституції і законів України, актів президента України, Кабінету міністрів України, наказів міністерств, інших центральних органів виконавчої влади та здійснює контроль за їх реалізацією. Наступне, забезпечує в межах своїх повноважень захист прав і законних інтересів фізичних та юридичних осіб. Третє, надає адміністративні послуги. Четверте, здійснює державний контроль за дотриманням підприємствами, установами та організаціями правил, норм, стандартів у межах визначених повноважень тощо.
А виключно пункт 7 цього положення, який було вказано, визначаються такі права структурного підрозділу, підкреслюю права. Перше, одержувати в установленому законодавством порядку від інших структурних підрозділів місцевої державної адміністрації, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій, незалежно від форми власності та їх посадових осіб, інформацію, документи і матеріали, необхідні для виконання покладених на нього завдань. Друге, залучати до виконання окремих робіт участі у вивченні окремих питань спеціалістів, фахівців інших структурних підрозділів місцевої державної адміністрації, підприємств, установ та організацій за погодженням з їх керівниками, представників громадських об'єднань за згодою. Третє, вносити в установленому порядку пропозиції щодо удосконалення роботи місцевих держадміністрацій у відповідній галузі. Наступне. Користуватись в установленому порядку інформаційними базами органів виконавчої влади, системами зв'язку і комунікації, мережами спеціального зв'язку та іншими технічними засобами. Наступне. Скликати в установленому порядку наради, проводити семінари та конференції з питань, що належать до їх компетенції. Зважаючи на походження слова «функція», від латинського функцію виконання, мова йде про передачу іншій юридичній особі правової можливості виконання завдань або ж повноважень. Щодо твердження позивача про правомірність проведення оптимізації структури обласної державної адміністрації, то хотіли би відмітити, що оптимізація від англійського optimization процес – це є процес надання будь-чому найвигідніших характеристик співвідношень. Голова відповідної місцевої державної адміністрації, крім ліквідації окремої юридичної особи та створення ліквідаційної комісії, також визначає структуру обласної державної адміністрації. Загалом є вказано додатку номер 2 до розпорядження голови обласної державної адміністрації. Граничну чисельність, фонд оплати праці працівників структурних підрозділів місцевої державної адміністрації в межах виділених асигнувань. Це є додатку номер 3 до розпорядження, про яке йдеться. Такі повноваження визначені частиною 40, статтею 47 закону про місцеві державні адміністрації. Таким чином, назва розпорядження покликана відображати узагальнену характеристику правовідносин, що врегульовуються ним. Хотіли би також відмітити, що підстави прийняття розпорядження голови обласної державної адміністрації 20 вересня 2017 року номер 816 чітко визначені в тексті самого розпорядження. Твердження позивача про порушення голови Хмельницької обласної державної адміністрації вимог статті 19 Конституції України, відповідно до якої органи державної влади та органи місцевого самоврядування і посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законом України, схиляє відповідача до думки про те, що про сумніви зі сторони позивача у конституційності статті 5 закону України про місцеві державні адміністрації. Крім цього, хотіли би наголосити, що відповідно до статті 118 Конституції України склад місцевих державних адміністрацій формують голови місцевих державних адміністрацій. Таким чином, голова обласної державної адміністрації, діючи в межах Конституції та чинного законодавства України, формує одноособово склад обласної державної адміністрації без будь-яких погоджень. При цьому нормативними актами Кабінету міністрів України дозволено враховувати рекомендаційний перелік структурних підрозділів або не враховувати. На думку відповідача, в розрізі розгляду питання правомірності прийнятого розпорядження головою обласної державної адміністрації в частині формування її нової структури, неактуально є питання оцінки діяльності Департаменту екології та природних ресурсів, оскільки розпорядження не вирішується питанням притягнення до дисциплінарної відповідальності безпосередньо його керівника, який несе повну відповідальність за діяльність такого. В розпорядженні голови обласної державної адміністрації номер 816 йдеться про прийняття управлінського рішення щодо формування складу обласної державної адміністрації в межах визначених повноважень. Наступне. Щодо порушення прав позивача на безпечне для життя та здоров'я довкілля, гарантовані Конституцією України шляхом ліквідації Департаменту екології та природних ресурсів. Звертаємо увагу, шановний суд, на прийняте розпорядження голови обласної адміністрації від 11 жовтня 2017 року номер 916, яким затверджено положення, як я сказав раніше, про Департамент агропромислового розвитку Хмельницької обласної державної адміністрації в новій редакції. Щодо порушення права на працю, як зазначає позивач, то згідно статті 87 Закону України про державну службу, серед підстав для припинення державної служби за ініціативою суб'єкта призначення є ліквідація державного органу у разі, коли відсутня можливість пропозиції іншої рівноцінної посади державної служби. А в разі відсутності такої пропозиції іншої роботи посади державної служби у цьому державному органі.
Слід також відмітити про те, що процедура вивільнення державних службовців на підставі пункту 1 частини 1 статті, вище вказаної про державну службу, визначається законодавством про працю. Звільнення на підставі пункту 1 частини 1 вказаного нормативно-правового акту допускається лише у разі, якщо державного службовця не може бути переведено на іншу посаду відповідно до його кваліфікації, або якщо він відмовляється від такого переведення. І на сам кінець хотіли би зазначити, що згідно статті 49 Кодексу законів про працю України, вивільнення працівників персонально попереджають не пізніше, ніж за 2 місяці, як того вимагає кодекс. На сьогодні обласною державною адміністрацією вживаються заходи щодо попередження позивача та підбору посади державної служби. Враховуючи вище викладене, відповідно до статей 49-51 Кодексу адміністративного судочинства України, просимо відмовити в позовній заяві Вавренчука Сергія Михайловича. Все. Так. Ви представник бажає щось пропонувати? Допомогти. Чи є запитання у представника відповідача до представника позивача до представника відповідача? Так, є. Перше, це перепрошую, моя колега. Будь ласка, розпорядження називається про оптимізацію структури обласної державної адміністрації. Чим передбачено прийняття рішень про оптимізацію? Яким нормативним актом Хмельницькій обласній державній адміністрації надано право вчиняти самооптимізацію або вживати дії по оптимізації? Тобто робити те, що, про що винесено розпорядження. Можете розпорядження врегульовує питання формування складу обласної державної адміністрації. Тільки що мій колега зазначав, що це узагальнена назва, яка характеризує правовідносини, які врегульовуються цим розпорядженням загалом. Оскільки мова не йде тільки про ліквідацію окремої юридичної особи, а й про формування структури обласної державної адміністрації, про визначення граничної чисельності працівників по всіх структурних підрозділах в межах визначених, в межах коштів, виділених на утримання. В мене питання дуже конкретне. Якою нормою, якого закону надано право вчиняти оптимізацію? І яким законом надано визначення, що таке оптимізація? Тому що ви пояснювали з перекладу з англійської чи з римської, з українського. Яким українським законом України надано право вчиняти саме оптимізацію, те, що ви зробили? Юридичне значення має ті окремі пункти розпорядження, а не назва. Жодна назва законодавчого акту чи будь-якого іншого нормативно-правового акту, який приймається органом виконавчої влади, вона не носить якогось юридично значимого змісту. Це назва. Юридичне значення має ті пункти окремі, які врегульовуються в самому, які визначаються в самому розпорядженні. Правильно я вас розумію, ви назвали розпорядження таким чином, яким не передбачено жодним законом України? Назва розпорядження не несе ніяких правових наслідків. Назва розпорядження не несе правових наслідків. Правові наслідки визначаються в самому тексті розпорядження. А поясніть тоді, яка частина розпорядження ще не несе ніяких наслідків, крім назви? Всі інші. Назва не несе наслідки, а всі решта несуть. Є вимоги до визначення основних, скажімо так, частин, які мають бути в розпорядженні. Це преамбула, да? Є чітко визначено, що має бути. Є ознаки, скажімо так, контролюючої функції. Да? Це останній пункт, який завжди прописується. Тобто оптимізація законодавством не передбачена. В жодному законі слово оптимізація в Україні немає. Законодавством передбачена можливість формування структури головою обласної державної. Я питаю про одне, ви мені про друге. Яким законом, в якому законі йдеться слово оптимізація? Назвіть мені, будь ласка. Ну ви 5 разів ще 10 запитаєте те саме, відповідь буде та сама. Хіба у вас від цього буде краще? Ну, особа мені розказує про якісь... Ну, яка відповідь є, така є. По суді конкретно так нічого не кажуть. Ви ж не заставите щось, і суд не заставить відповідача дати те, що ви саме запитуєте. А на наступне питання. Скажіть, будь ласка, які нормативні акти України
якими зобов'язана керуватись обласна адміністрація, дають право обласній адміністрації ліквідувати департамент екології та природних ресурсів України. Стаття 5 закону про місцеві державні адміністрації, а також стаття 118 Конституції України. Де саме зазначено? 5 стаття. Найдіть, будь ласка, 5 статті. Голова обласної адміністрації формує склад обласної державної адміністрації. Мова йде про ліквідацію департаменту. Формування складу, це, мабуть, формування ваше персональне трактування. Формує склад, тобто є можливість голови обласної адміністрації створювати, ліквідовувати або реорганізовувати юридичні особи публічного права. Де написано? Це є формування складу. Зрозуміло. В п'ятій статті. І стаття 118 Конституції. Я віддаю чітку відповідь на ваше питання. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, в нашому конкретному випадку щодо розпорядження від 29.09.2017 року, з яких підстав було прийнято таке розпорядження? Стаття 5, 6, 39 Закону про місцеві державні адміністрації. Вимоги цивільного законодавства і господарського не стосуються загальні, чому і не визначено конкретної статті, в принципі, це і ніде чітко не визначено. Вони загальні норми, які врегульовують питання процедури ліквідації юридичної особи. Через те була цим же розпорядженням створена ліквідаційна комісія. Скажіть, будь ласка, яка норма якого закону передбачає підстави для ліквідації департаменту екології та природних ресурсів Хмельницької облдержадміністрації? Стаття 5 закону про місцеві державні адміністрації. Почтуйте, будь ласка, стаття 5. Де вказані підстави? 606. Я даю відповідь на ваші запитання. Уважно, будь ласка, послухайте. Я слухаю уважно. Стаття постанова Кабінету міністрів 606. Якщо дозволите, я не буду зараз шукати номер дату прийняття, яка доводить рекомендаційний перелік і дає можливість голові або враховувати рекомендаційний перелік, або не враховувати. Якщо цікаво, можемо дати на ознайомлення структура, яка мінялася постійно. Можете вивчити питання по інших обласних адміністраціях. Тільки в цьому році була маса розпоряджень різних голів обласних адміністрацій, якими ліквідовували. Не, мова не йде зараз конкретно про департамент екології. Для голови обласної адміністрації, коли він формує свою структуру, він може або ліквідовувати, або реорганізовувати всі структурні підрозділи. Я вам би рекомендувала вивчити по інших обласних адміністраціях. Постанова Кабінету міністрів 606, вона постійно змінюється, так? Постійно вносяться якісь рекомендації щодо створення інших структурних підрозділів. Але, на жаль, в межах тих бюджетних коштів, які є, і в межах тої чисельності, яка нам доведена, голова має право оптимізувати те, що, як ви вважаєте, що це незаконно, да? Але голова створює, реорганізовує, ліквідовує, з метою забезпечення тих функцій, які покладені на голову обласної державної адміністрації. Я правильно вас зрозумів, що при винесенні розпорядження підстав для ліквідації не обов'язково. Важливо те, що голова має право це робити. І він все робить, підстав, те, що має право, без зазначення підстав. В преамбулі розпорядження. В преамбулі розпорядження так. Ви посилаєтесь на норми чинного законодавства, яка надає йому ви право. Ви говорите зараз про ліквідаційність. Підстава – це є законна можливість вирішити те чи інше питання. Так? Підстава – це чому підстава, я так роблю. Чому? Підстава – це можливість робити. Це наявність повноважень, які надаються закону України про місцеві державні адміністрації, в тому числі статтею 118 Конституції. Те, про що ви говорите, це питання доцільності. Ми не розглядаємо зараз питання доцільності. Чому тут питання не про доцільність? Питання про підстави. Якою нормою закону передбачені підстави, ви кажете, статтю 5 і 118, яка дає право це робити. Підстав ці норми закону не вказують. У мене наступне питання. Чому ви був ліквідований, це розпорядження стосувалося саме департаменту екології та природних ресурсів, а не будь-якого іншого структурного підрозділу обласної адміністрації? Управлінське рішення в межах повноважень, визначених чинним законодавством. Тобто тільки тому, що мали право.
це робити, вони це зробили. Тільки тому, що в голови обласної адміністрації є таке право. А чому він це робить, це вже не... Він не зобов'язаний це в розпорядженні, якимось чином. І взагалі кому щось пояснювати. Він приймає розпорядження в межах та спосіб, визначений чинним законодавством. Немає вимоги щодо необхідності формулювання в тексті розпорядження питання доцільності. Вирішується тільки питання законності. А законодавством є вимоги для того, щоб зазначати підстави для будь-якого рішення? Вимоги нормопроектуальної техніки. І все більше? Так. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи були якісь претензії або нарікання в роботі Департаменту екології та природних ресурсів? Ми зараз це питання не розглядаємо. Ми не розглядаємо питання дисциплінарної відповідальності, ефективності чи неефективності. Ми розглядаємо питання законності в межах повноважень. Чи були претензії до юридичної особи? Про яку дисциплінарну відповідальність? Чи відомо вам, що були? Ні. Яка дисциплінарна відповідальність юридичної особи? Питання не йде про фізичну особу позивача Вавренчука. Питання про юридичну особу департаменту. Якщо потрібно буде, ми підготуємо і вивчимо це питання на даному суду. Як ви вважаєте, якщо об'єднали два департамента, по суті, в один, чому не об'єднали, не ліквідували департамент агропромислового і не передали його повноваження департаменту екології, ваша власна? Ми не вважаємо, що це об'єднання. Чітко в розпорядженні вирішено питання ліквідації одної юридичної особи. І оскільки повноваження щодо забезпечення державної політики у сфері охорони навколишнього природного середовища, це виключно повноваження голови обласної адміністрації, він має право передати ті функції будь-якому структурному підрозділу. От тобто було прийнято саме таке управлінське рішення, яким чином... Я вас правильно зрозумів, що Хмельницька обласна адміністрація в особі голови приймає будь-які рішення не лише по тій підставі, що вони мають право це робити, без обґрунтування необхідності прийняття таких рішень, без обґрунтування підстав для прийняття таких рішень. Голова обласної адміністрації діє в межах і спосіб визначення. Скажіть, будь ласка, вам відома реакція на ваше це розпорядження центральних органів виконавчої влади, зокрема Міністерства Верховної Ради, Міністерства екології та природних ресурсів Верховної Ради України? Ви нам надали для ознайомлення відповідь з Комітету Верховної Ради, да? Там, так як ви озвучили, вони не дають правову оцінку прийнятому розпорядженню. Вони висловлюють своє бачення щодо ефективності чи неефективності. Але це з повагою ставлю до Комітету Верховної Ради, але це бачення, скоріше, стосується питання доцільності функціонування окремих структурних підрозділів з питань охорони навколишнього природного середовища. Тим більше, на сьогоднішній день є в положенні про департамент агропромислового комплексу всі ті функції, які мають бути забезпечені з точки зору повноваження саме обласної адміністрації, створено окреме управління і жодним чином немає абсолютно ніяких, скажімо так, перешкод в можливості реалізації саме в цій сфері. В зв'язку з цим, яка необхідність була ліквідовувати департамент екології? Прийнято управлінське рішення в межах повноважень. Просто тому, що він має право? Прийнято управлінське рішення. Зрозуміло. Вам відомі випадки, крім Хмельницької області, ліквідації департаменту екології в інших областях України? Ми не цікавилися, але, звичайно, в засобах масової інформації мова йшла, мабуть, всі читали про інші області. А які самі, я, як представник обласної адміністрації, не моніторила це питання. Ми буквально, як громадянин України, цікавили, звичайно. Ваша честь, третю особу є запитання до представника ПДЧ. Я, звичайно, вам надаюся. Шановні представники ПДЧ, скажіть, будь ласка, чи є на території Хмельницького регіону підприємства, які проводять діяльність з поводження з особливо небезпечними відходами? Представнику обласної адміністрації на сьогоднішній день невідомі такі. Скажіть, будь ласка, чи є на території Хмельницького регіону об'єкти природно-заповідного фонду? Немає в мене відповідь на питання. Ваша честь, це має якесь значення?
має в розгляді питання. Щось... Скажіть, будь ласка, якими приписами, нажіть, будь ласка, пункт, статтю, частину прописано право приймати розпорядження про ліквідацію структурного підрозділу? Оскільки ви самі собі зараз суперечите і кажете, що голова... Представник третій особи, я вам роблю зауваження. Назвіть, щоб ви задали запитання, а не коментували. Добре, назвіть, будь ласка, чітко припис норму закону, яким передбачено право, як ви сказали, ліквідовувати. Це не обов'язково припис норма закону. Ви питаєте по суті. Я от задаю питання. Стаття 5 закону про місцеві державні адміністрації, стаття 118 Конституції, вимоги господарського кодексу про можливість створення юридичної особи публічного права. Скажіть, будь ласка, чи є різниця між поняттям створення і ліквідації, і в чому саме? Ви зараз... Я думаю, що, можливо, вам варто прочитати вимоги Цивільного кодексу. Я вам роблю зауваження, оскільки сам ще, будь ласка, до сторін з повагою. Представники, я ще раз хочу наголосити. Давайте по суті запитання і представник відповідача більш коректно ставитися. А ваше чи запитання ставилися по суті, але на відповіді на них я не отримала. Дякую, запитань більше ні. Представником позивача подано до матеріалу справи. Грамоти нагороджуються Стефанюк Наталія Сергійовна, Шебенська Валентина Олександрівна, Шебенська Валентина Олександрівна і Чайковська Анастасія Олександрівна. Почесними грамотами нагороджуються представника відповідача щодо долучення вказаних грамот до матеріалу справи. Я, звичайно, не заперечую, мені дуже приємно, що працівник. Я зрозумів, ви не заперечуєте досить третя особа ваша. Ваша честь, просимо долучити до матеріалів справи, оскільки вказані документи стосуються предметів. Прошу долучити. Добре. Також надано склад заперечення у нас представника третьої особи є. Додатковий виступ. Представника заперечення є матеріали справи? Так, ваше змінили вам? Є. Я також бачу, що є, якщо це заперечення. Це так? Так. Можете, що, будь ласка, долучити? Це по структурі, яка зміни, які відбувалися останні. А що воно? Якщо буде цікаво, я... Представник. Можна посмотрити? Я маю відношення. Немає відношення, ну так, загально наша репліка. Ну, давайте наповнимо справою. Всім, чим ви хочете. Ну, за неповагу до суду ви знаєте. Так, з повагою потрібно ставити. Думка. Це розпорядження не має жодного відношення до розгляду справи. Я так думаю, я повертаю. Без домашнього. Суд надає можливість сторонам надати додаткові докази, якщо такі є. Позивач, у вас є додаткові? Ну, мій доказ, він погоджений судом у вигляді ухвали про виклик свідка. Других доказів немає? Немає, ваша честь. Представник відповідача, у вас є? Докази до справи, які ви не надали. Ні. Не надали. Третя особа. Немає вашої честі. Все надали. Добре. Ставиться тоді на обговорення питання представника позивача щодо допиту свідка, який сьогодні знаходиться на лікарняні. Я так розумію. За довідкою, медицинською довідкою. Він надав пояснення. Давайте спочатку зачитаємо це пояснення. Добре. Якщо це його пояснення. Ну, бачите, якщо б суд не приймав до уваги докази, які надають сторони, то можна сьогодні сумнівати саме в цьому, чи є та людина, чи ні. Давайте я його зачитаю, а потім суд дасть оцінку. Чи нам надамо представник? Будь ласка, це ваше.
Верховний Суд висловлює вам свою повагу та готовність допомогти у з'ясуванні питань, пов'язаних з прийняттям нового розпорядження від 20 вересня 2017 року, номер 816/2017-р про оптимізацію структури обласної державної адміністрації. Однак змушений викласти власну позицію в письмовій формі, оскільки за станом здоров'я на даний час не можу прибути в судове засідання. До компетенції обласних державних адміністрацій на сьогодні належить вирішення питань у сфері охорони навколишнього природного середовища, зокрема здійснення управління та регулювання вказаної сфери. Я, як голова обласної державної адміністрації, несу відповідальність за виконання покладених на обласну державну адміністрацію завдань і за здійснення нею своїх повноважень. Стаття 118 Конституції України та Закон про місцеві адміністрації дозволяє голову